розважливо спрацювала у третій зоні для Софія Павловська. Я займаюся волейболом 7 років. Мені подобається командний спорт. Я відчуваю круті емоції, коли граю в волейбол. Перша перемога була – це чемпіонат області, чемпіонат Вінницької області. Я плакала від щастя, дуже, дуже весело та дуже класно відчувати перемогу. Хочу грати в національній збірній України та в Акіфбанку.